Сьогодні ми вже, напевно, можна сказати, традиційно приїхали у наш шпиталь Луцький, тому що ми вважаємо, що, мабуть, це той мінімум, який ми, як волонтерський проєкт «Меценати для солдата», можемо зробити сьогодні для хлопців в шпиталі. І ви знаєте, я рада тому, що бачу знайомі обличчя, бачу хлопців, які вже, з якими вже ми працюємо і давно знайомі протягом цього року. А що мене найбільше тішить, що давши оголошення на нашій сторінці спільноти, відгукнулося багато так само з інших волонтерів і співаків. Ви сьогодні бачили наші місцеві, які проявили цю ініціативу. Але основне навіть в тому, що ми, як волонтери, не потратили на це власних коштів, тому що всі дарунки сьогоднішні були подаровані нашими луцькими меценатами. Сьогодні вони нам спрезентували піцу, торт від ресторану місцевого, каву, воду, так що і навіть гру на зразок нашої монополії, наш місцевий виробник. Хлопцям, я думаю, що треба, дивлячись сьогодні на їхнє обличчя, то мені здається, що їм приємно. І я думаю, що це, напевно, такий мінімальний внесок психологічної реабілітації в адаптацію. Батальйон територіальної оборони в мене. Я взагалі-то вже п'ятий раз госпіталяв, так як мене взяли з хворобами, так як в мене бронхіальна астма, спинна грижа. Ніхто на це не зважав, просто відправили на передову. І, слава Богу, живий-здоровий, повернувся.